ми пропонуємо з 1 жовтня підняти пенсії українським пенсіонерам. А тепер просто подивіться поки що на орієнтовні цифри, які ми будемо закладати в саму систему оновлення системи пенсійного забезпечення. Ми зробимо осучаснення пенсій для 5 мільйонів 620 тисяч українських громадян. Приблизно 1 мільйон 308 тисяч українських громадян отримують підвищення пенсії до 200 гривень. 1 мільйон 208 тисяч громадян, майже 209 тисяч громадян, отримують підвищення пенсії при сьогоднішніх цінах, при сьогоднішньому курсі валют від 200 до 500 гривень щомісячно. 1 993 000, тобто майже 2 мільйони українських громадян внаслідок цієї реформи отримують підвищення пенсії від 500 гривень до 1 тисячі на місяць. Це не разова подачка, яку деякі політикани намагались робити для українських громадян. Це постійна система, яка дасть можливість людям щомісяця отримувати підвищену пенсію в Україні. І ще 1 100 000 громадян, більше 1 100 000 громадян отримують понад 1000 гривень щомісячної доплати в самій пенсійній системі. Тобто ми пропонуємо реформу, яка дасть можливість по таким цифрам вийти на 5 мільйонів 620 тисяч українських пенсіонерів. І ще ми хочемо наблизити з грудня, індексацію з грудня на 1 жовтня. Це буде означати, а ми зможемо це зробити, в нас, коли буде проведена пенсійна реформа, це буде означати, що 9 мільйонів пенсіонерів з 12 мільйонів отримують підвищення своїх пенсій. І причому вони отримують це в абсолютно в сталому вимірі. І ще одна позиція, про яку я би хотів сказати. Наша реформа передбачає, що з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. І так, якщо підводити риску, то можливо сказати, ми підвищимо 9 мільйонам пенсіонерів пенсії, ми відмінимо оподаткування пенсій з 1 жовтня. Єдине, що нам потрібно, це, звісно, підтримка українського парламенту. Це приклад системної реформи, яку ми зробимо в цьому році. Стабілізувати національну економіку і перейти до зростання. Нам вдалося це зробити в 2000 штурних проєктів. Тобто, фактично, ми розпочали капітальний ремонт країн, українських громадян. Я би хотів зараз привести один приклад, зробити, де дійшли до вирішення проблем, які накопичились, на превеликий жаль, за десятиріччя в нашій країні. Почали проводити системні реформи в країні з 2007 по 2017. Тут зрозумілий результат. Ми сьогодні маємо з вами 95% доріг в незадовільному стані. Ми руками деяких українців. Я не говорю про тих, хто брав участь фізично. Я хочу підкреслити, що я прихильник того, щоб ми закуповували Сполучені Штати, Австралія, тобто в інших. Підкреслити, ми нарощуємо сьогодні, ну не сьогодні, а вже більше року, і гідроенергетику, і ми нарощуємо. Жодної краплини російського газу українська держава не отримує. Ряд комітетів вже прийняли рішення взяти його до уваги, цей звіт. Ну і звісно, немає жодних якихось новацій. Що стосується питання по цифрами того, що нам вдалося зробити, що нам вдалося змінити, в тому числі і в житті українських громадян. І багато є питань, які потрібно опрацьовувати для того, щоб це питання став. Продаж української землі іноземцям. Наша позиція зовсім інша. Жодний оперативний рух. Я хочу, щоб український фермер почав виробляти конкурентну продукцію. І ринок землі для фермерів – це об'єднувати парламент в тому, щоб ця реформа запрацювала. Це компанія придбати державне майно. Що він зробить, коли він придбав підприємство, наприклад, яке не працює? Цю з вами інфраструктуру ефективної боротьби з корупцією. НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Зловживати він просто має опинитись за ґратами. От що є дуже важливим. І тоді ситуація з рейтингами теж буде зростати. Я зараз вважаю, що розпочалась боротьба, і це є початок кінця корупції. Це відповідальність, тут немає просто інших механізмів, ми маємо всі це зрозуміти. Для нас важливо, що